Вібет представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші. Всім привіт! Файс, you bitch! If you really wanna go and get it, this ain't the secret, boy, I said it. This ain't the place for those nice settings. But is the fame much better? Cause they watch every move. We must improve, leaving them confused. Like we front page of the news, got me feeling like I'm loose. I wanna be free, by any means, I said, by any means, Це був класний бойовик із сучасними спецефектами, небанальним сюжетом і розкритими персонажами. Навіть Мессі лаявся у прямому ефірі, чого взагалі ніколи не було у його кар'єрі. Всім привіт! На чемпіонаті світу завершилися чвертьфінали. Про матч Нідерланди-Аргентина пасувало би зняти серіал. Але я спробую вкластися у 10 хвилин. Давайте розбиратися! Нідерланди-Аргентина поки найкращий матч Мундіалю, а можливо і кількох останніх. Камбек з 0-2. Два шедевральних голи, серія пенальті, рекорд за жовтими картками і купа сварок під час та після гри. Давайте спершу про футбол. По-перше, цей гольовий пас Ліонеля Мессі. Фантастика. Simply the best. Не знаю, як ви, а я навіть з тактичної камери з даху стадіону не бачу можливості, щоб ця передача пройшла. Футбол інколи дуже проста гра. Настільки, що мегамозок і тактичний революціонер Ван Гал вдається до прийомів в стилі Віталія Кварцяного і добувається успіху. Як рятуватися з 0-2? Випускати двох нападників велетнів – Вехорста і Де Йонга. Я казав, провірте, мені менше 1,95 м не треба вести. Нєвціно 1,88 м, ну не вміють рахувати і все. До речі, Де Йонг якраз до критеріїв Кварцяного трохи не дотягує, тому й не забив. А от майже двометровий Вехорст засунув двічі. Перший гол – класичний, головою. А от другий – блін, ну він виглядає так просто, навіть по-дворовому, але в цьому і геніальність. А в комплексі з важливістю чвертьфінал ЧС, то перша хвилина основного часу – це просто якесь футбольне диво. На серії пенальті хочу зупинитися окремо. Гра нервів, у якій голкіпери демонструють психологічні прийоми не стільки під час ударів, скільки перед ними. Мессі прямує виконувати перший удар. Ноперт збирається подати йому м'яч, та замість того нахиляється і котить його вбік. Далі ескалація цього прийому від Еміліано Мартінеса. Той тримає м'яч у руці і наче збирається покірно подати, та в останній момент кидає в іншому напрямку. Далі Мартінес відбиває пенальті від Бергейса і танцює перед лицем воротаря Нідерландів Ноперта. Кажете, Мартінес просто радів і жест його спрямований вболівальникам? Але за Аргентину вболівав весь стадіон. До речі, цікаво чому. Невже просто через Мессі? Тож Еміліано міг танцювати в будь-який бік. А вийшло саме так, що бачив Ноперт. Розбираємо далі. Черга бити Нідерландів. І поки рефері Лаос дивиться вбік і розмовляє з Нопертом, Мартінес просто бускає м'яч повз Вехорста в центральне коло. Міг отримати попередження, але Еміліано не був під загрозою дискваліфікації і ризик був виправданий. Далі Ноперт додумався, як зробити так, щоб його партнери не контактували з Мартінесом перед ударом. Все просто. Після свого пенальті воротар нідерландців бере м'яч і віддає його особисто в руки партнеру. Простір для Mind Games стає меншим.
Ну і останні пенальті в серії. Ноберт віддає м'яч Лаутаро, але при цьому підходить до нього впритул. Аргентинець бере м'яч і кумедним жестом відганяє голкіпера Нідерландів. А потім забиває вирішальний пенальті. Після перемоги Еміліано Мартінес продовжив домінування. Йшов повз лаву Нідерландів і кричав щось Ван Галу. Чтеці по губах наполягають, що це було щось типу «I fucked you twice! Twice, you bitch!» Дозвольте обійтись без перекладу. Seguramente tenía él, como tuvo contra Arabia, esa preocupación, esa culpa, se está hablando con un neerlandés. Свою лють Еміліано пояснив у інтерв'ю після матчу. Я чув, Ван Гал перед грою говорив, що у них буде перевага у серії пенальті. Типу, якщо будуть пенальті, то вони переможуть. Я думаю, йому варто заткнутися. Зрозумійте правильно, не завжди якісь прийоми спрацьовують. Інколи вони навіть спрацьовують проти тебе. Але Еміліано є спецом в пенальті. По кар'єрі відбуває 30%. І тепер виграв дві смертельно важливі серії для збірної. У півфіналі Кубка Америки торік і зараз у Нідерландців. Тож до його бидло-методів молоді воротарі можуть придивитися. Як на мене, задля такого успіху можна трохи і побути мерзотником. Чи ні? Можливо, ви проти таких прийомів і поведінки. Насправді, мені цікава ваша думка, тож напишіть її, будь ласка, у коментах. Я прочитаю і відлайкаю усі ваші думки. Стирай та вигравай. Крута акція до чемпіонату світу від партнера нашого каналу компанії Вібет. Бери участь в акції Scratch & Win на Вібет, став на чемпіонат світу 2022 в Катарі та отримуй скреч-картки з миттєвими виграшами і призами з символами. Фонд акцій – понад 8 мільйонів гривень. Долучайся! Всі подробиці у закріпленому коментарі під цим відео. Після Нідерланди-Аргентина минуло кілька днів, але мене не відпускає. Окрім воротарського кейсу, була ще купа емоційних моментів. Навіть Мессі лаявся у прямому ефірі, чого взагалі ніколи не було у його кар'єрі. Дісталося Вехорсту. Ей, тупий, чого зиркаєш? Тупий, вали звідси. Саме так, вали. Поясню, що сталося класичним журналістським способом. Дам слово двом діючим особам. Векхорст. Я хотів потиснути Месі руку після гри, а він вдарив по ній і не захотів нічого пояснити. Моя іспанська не дуже хороша, але я не говорив нешанобливих слів, тому ця ситуація мене розчаровує. Добитися пояснень від Месі Вехорст хотів у підтрибунному приміщенні. Та вдалося лише перетерти з Лаутаро Мартінесом та Серхіо Агуеро. Так, Кун теж наче ще у команді, хоч вже й закінчив з футболом. А ось як пояснює свою реакцію на Вехорста Месі. Не люблю людей, які багато говорять перед матчами. Їхній номер 19 підійшов і почав провокувати нас. Говорив різні речі. Їхній тренер також не ставився до нас із повагою. Ван Галу Месі свої претензії також висловив особисто. Характерний бла-бла жест, явно ошелешений погляд Ван Гала і Давідс з дредами в темних окулярах із помаранчевою краваткою. Просто Голлівуд. Може, Мессі у 35 нарешті досягнув емоційного стану Марадони, який сварився завжди з усіма і всюди. А може, Ліонелю поскидали слова різних нідерландських футбольних діячів, і це його просто добряче по-людськи зачепило. Коротко, хто що говорив. Триразовий золотом'ячист Марко Ван Бастен. Мессі не лідер, в нього не такий характер. Грати із Мессі означає грати 10 проти 11 в обороні. Фіналіст ЧС 2010 Рафаель Ван дер Варт. Цього Мессі можна зупинити. Воротар Андріас Ноперт.
жоден удар Месі не досягне цілі. Ну і, власне, Луї Ван Гал. Я гадаю, Аргентина нас боїться. Ми зупинимо Месі. Загалом ситуація зрозуміла. Щось було сказано в ЗМІ, щось безпосередньо на полі. Всі сварять рефері Лаоса, мовляв, втратив контроль над грою. Мені здається, його діло не контролювати дорослих чоловіків, які вийшли битися за півфінал, а вчасно виписувати покарання. 17 жовтих карток – це рекорд чемпіонатів світу, а Лаос міг показати ще більше. І не лише жовтих. Приміром, неадекватний удар Паредеса з підйому в лаву запасних Нідерландів. Що це було? Паредес влучив у порожнє сидіння, а якби комусь у голову, чи була пряма червона? Після цього і виникла, по суті, єдина масова сутичка саме протягом ігрового часу. Це був класний бойовик із сучасними спецефектами, небанальним сюжетом і розкритими персонажами. І ніякого джентльменства. В кінці переможець лагідно знущається над переможеним. Мені таке подобається. Тому сьогодні у мене, по суті, спецвипуск по матчу Нідерланди-Аргентина. Ну а як інакше, якщо чвертьфінал Бразилія-Хорватія дехто називає найнеподієвішим, читай найнуднішим в історії плей-офф. Ці люди не бачили Україну-Швейцарію 2006-му. У підсумку батя Модріч втішав свого названого синочка Родріго. Про стосунки хорвата і бразильця розповідала у минулому випуску. Ридав і Кріштіану. Хоч в старті не вийшов, та мав 50 хвилин, щоб забити Марокко. А це завдання нереальне. На цьому мундіалі марокканці пропустили лише раз, та й то автогол. Вочевидь, Кріш завершить кар'єру, так і не маючи жодного голу у плей-офф чемпіонату світу. І це маючи 9,5 годин саме у плей-офф. Зате всі родичі Роналду тепер парафінять тренера Сантуша. Сенсація. Англія вилетіла через пенальті. Насправді ні. Адже англійці програли 7 з 9 серій на ЧС і Євро. Цього разу обійшлося без серії, просто Кейн не забив наприкінці. Гаррі реалізовує 84% 11-метрових. Це дуже крутий показник. Але у чвертьфіналі проти Франції в нього 50 на 50. Один забив, а потім запустив м'яч в метрі над воротами. Увага, конкурс! Розігруємо цей патріотичний м'яч. Щоб його отримати, вам потрібно залишити будь-який коментар до цього відео та обов'язково бути підписаними на наш канал. Результати розіграшів шукайте у нашому інстаграмі, у вічних сторіс. Дякуємо нашим друзям компанії Вінгер за ці подарунки. Проходи Хорватії та Марокко – величезні сенсації. Але дехто з експертів каналу «Взбірна» цього очікував. У телеграм-каналі «Взбірна» свої прогнози дають Влада Седан, Віктор Вацько, Ігор Циганик та Микола Василько. Віктор вгадав точні рахунки 8 разів і лідирує у перегонах. Влада та Ігор зовсім поруч. Ну а Микола завжди чекає на сенсації, тож тепер значно відстає. Підписуйтеся, посилання на канал в описі відео. До рубрики «Габі дня». Сьогодні загадую вам дуже класного захисника. Він мав стати опорою Гранду на довгі роки. Але цьому завадили дуже ненадійні коліна. Трофеї то зібрав, але без серйозного внеску. Цікаво, що близький родич нашого героя залишив навіть більш вагомий слід у футболі. І вони обидва грали на чемпіонаті світу за одну збірну. Але в різні роки. Свої відповіді залишайте в коментах. До речі, загадки з минулих випусків поки без правильних відповідей. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал «Взбірна», ставте лайк і до зустрічі перед фіналом. Па-па! Вібет представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші!